Насправді розгорілась шалена дискусія по 8 березню і рішення. Чи результати опитування у Дієва здивували? Давайте від простого зараз підемо. Давайте я дуже швидко розкладу акценти, що відбулося за останні моменти і що зараз ми маємо по факту. З колегами, з представниками різних фракцій, ми зареєстрували законопроект. Тобто він станом на сьогодні зареєстрований в парламенті, 9009, він ще не розглядався в комітеті. В чому суть є дуже концептуальна? Він не про 8 березня, колеги. Він про зміну державних вихідних, оскільки треба відходити від радянських рудиментів. Тобто ми пропонуємо забрати державний вихідний, оскільки не вбачаємо в цьому доцільності, 8 березня, 1 травня та 9 травня. Це дуже ключові речі, на які я хочу наголосити. І як варіант ми пропонуємо альтернативу новим вихідним, які пов'язані а з лютим, це є день народження Лесі Українки, б це є Шевченківські дні, і закріпляємо в базовому режимі День матері. Тобто це я би хотіла, щоб ми цей законопроект бачили загалом. Тепер щодо того, які відбулося голосування, хто в ньому прийняв участь. Ну, найперше хочу сказати, що дійсно я за те, щоб у нас в країні відбувалися більш концептуальніші голосування, які більше стосуються тих питань і проблем, які в нас є станом на сьогодні. Але ставити питання так, як було поставлено, воно є некоректним, на мою думку, і маніпулятивним. І третє, що я вважаю, воно має бути безособовим, і там не має з'являтися жоден народний депутат від жодної партії і не пропонувати щось голосувати. Інакше це викликає повну недовіру до тих результатів, які ми сьогодні маємо. На вашу думку, чому це опитування маніпулятивне? І, можливо, варто було поставити запитання, чи готові ви змінити день, ось вихідний державний день, на іншу дату? Тобто тут мова, напевно, в опитуванні взагалі йшла більше про вихідний. Чи готові ви, щоб 8 березня тепер стало робочим днем? Ви скажете, та людині, чи готові, щоб вас забрали один вихідний? Ну всі, ні, я хочу ще одного вихідного. Коли ви мені його дасте, немає значення, чи першого, чи другого, чи восьмого. От цьому маніпуляція. А скажіть, будь ласка, ще була така інформація, що все-таки народні обранці будуть враховувати результати цього опитування? І навіть вже ширилася інформація про те, що в цей день просто переназвуть з Міжнародного жіночого дня на Міжнародний день захисту прав жінок. Дивіться, все, що можуть зробити народні обранці, це діяти прийняттям відповідних законів. Тобто, якщо це має спочатку розглянути комітет, потім вона має попасти в порядок денний, і після того ми можемо з вами говорити, що ми будемо обговорювати. Якщо ми будемо говорити якийсь один законопроект, значить ми маємо обговорити інше. Як я розумію, сьогодні кажуть багато хто, чим ви займаєтеся у війну, де ваші, чому про це ви говорите. Я ще раз нагадую, в час війни в нас немає ніяких свят. Сьогодні ми говоримо про концептуально, а що буде після перемоги і які дні ми будемо відзначати. Тому тут більше питання. Якщо навіть закон прийметься, він буде діяти після завершення воєнного часу.